Про цей квадрокоптер Артурчик мріяв багато років. У вересні батько нарешті здійснив бажання сина. На день народження хлопчик отримав такий бажаний подарунок. Та після коротких роздумів прийняв важливе для себе рішення. Це вам коптер, і до мене. Дякую. Подарував коптер прикордонникам, які виконують завдання на сході країни, адже має ще одну заповітну мрію. Я просто захотів пошвидше повернутися додому, до свого рідного міста, і захотів допомогти ЗСУ, щоб вони пошвидше змогли повернутися на наші території. Артур родом із Києва. Після перших вибухів у столиці його родина переїхала до містечка Чопщина на Закарпатті. Тут вже півтора роки живе та навчається у місцевій школі. Мама хлопчика військова. Вона мобілізувалася цього року на День добровольця. Каже, пишається сином. В 2014 році він був, можливо, один з наймолодших волонтерів Києва, який допомагав пакувати посилки для наших військових. Їжу, шкарпеточки, ну тоді це було так. Коли він сказав, мама, я віддаю свій коптер, бо збирають на коптер, раптом і мій десь знадобиться, каже, хоч на запчастини. Ми його підтримали. Ворогу байдуже, по кому стріляти. Мій син це розуміє. Дай Бог, щоб все наше суспільство розуміло. Прикордонники кажуть, такі подарунки дуже цінні і вже знають, куди далі поїде дрон Артура. Звісно, що цей коптер одразу піде на потреби наших військовослужбовців, які на даний час виконують бойові завдання на сході України. Це буде один із наших зведених загонів, який виконує завдання на Донеччині. Там військові трохи удосконалять квадрокоптер і з його допомогою наближуватимуть мрію не лише Артура, а й кожного українця – перемогу у нелегкому протистоянні з підступним ворогом. Із Закарпаття Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».